Сьогодні в студії міський голова Львова Андрій Садовий. Пане Андрію, вітаю вас. Дай Боже здоров'я. Дякую, навзаєм. Два тижні минуло після варварської атаки росіян на Львів, в результаті якої 10 людей загинули, було багато постраждалих. Розкажіть, в якому стані люди зараз, які постраждали? Ну, звичайно, що це такий, знаєте, посттравмаційний синдром є присутній, але кожного дня спілкуємося з мешканцями, тому що 60 помешкань треба заново вибудувати, тому що 4 будинки зруйновані. Приступили до цієї роботи, і, власне, про це вчора говорив із прем'єр-міністром. Але, ну, щоб ви розуміли, 3 тисячі вікон повністю повилітали. Це і Львівська політехніка, це і школа, садочок, і дуже-дуже багато будинків. І що саме цікаве, не тільки в цій локації, де був удар ракети, а ударною хвилою, взагалі важко це все зрозуміти, але позиція чітка, все має бути відновлено, все має бути зроблено. Приступили до робіт, людям зараз дали можливість заарендувати тимчасове нормальне житло, тому що процес буде тривати не день і не два, трошки довше, тому що тут ще є ж питання ЮНЕСКО. Так. Ці ж будинки, вони пам'яткою ЮНЕСКО, і слава Богу, ЮНЕСКО, ви знаєте, на моє велике здивування, вийшло на співпрацю, навіть готові там трошки фінансово долучитися, тому що, ну, ця атака, це для нас, ну, сотня, друга мільйонів, це так легко. Але, ну, слухайте, та слава Богу, що якось рухаємося вперед. Які терміни на відбудову цього масиву пошкоджень ви ставите? Дивіться, я би дуже хотів, щоб ми наступного року, десь весна, літо, вже дали можливість людям там жити. Тут також є нюанси, тому що люди втратили все. І людям треба допомогти буде і з меблями, і з ремонтами, зі всім. Тобто не просто, знаєте, вибудувати, а дати нормальні умови для проживання. Там дуже багато машин знищено в людей. І тут також наше законодавство не дає можливості це компенсовувати. Добре, що благодійники знаходяться, тому що там для когось машина – це був, ну, засіб життя. Там от є один пенсіонер. Тому мільйон проблем, але, слухайте, все-таки це наша робота, це робити, і ми це робимо. Те, що були зруйновані пам'ятки ЮНЕСКО, зона, так, яка охороняється ЮНЕСКО, що це означає для вас під час відбудови? Тобто ви маєте один до одного те саме відбудувати, чи як? Так, не просто це. Якщо там люди мали пластикове вікно, яке заборонено, то там має бути вже дерев'яне вікно. І взагалі в нас була така жорстка дискусія, тому що я коли зробив пост, бо ЮНЕСКО відреагувало, що от ми засуджуємо атаку. А я питаю, а ви засуджуєте того, хто атакував? Ну, це має тільки робити міжнародний суд. Слухай, розхаменіться. Ну, коли засуджуємо, Росія так ракетою лупить по житловому будинку, то вони, правда, приїхали, поїхали на місце, подивилися, і, ви знаєте, включилися в роботу. Тому деколи треба, знаєте, так жорсткіше. Тобто відбудовувати, звичайно, чітко так, ідеально, як все буде відбудовано. Є проект, як це все було заплановано. Uh-huh. Слухайте, ну це Львів, ну ми повинні зберігати, це ж надбання поколінь цілої нації нашої, ЮНЕСКО. Львів так довго вважався відносно безпечним місцем, хоча ракети прилітали і раніше, але такого, щоб масового удару із людськими жертвами, такої кількістю людських жертв, такого не було. Тим не менше, місто залишається прихистком для величезної кількості українців, які виїхали з більш небезпечних регіонів. Так, все одно у Львова такий, знаєте, реноме безпечної місцини. Скільки у вас зараз переселенців у Львові? Ну, зараз ми маємо 150 тисяч переселенців. Дуже багато інституцій до нас переїхали, і це наш обов'язок – допомагати. Звичайно, що ми вибудували і тимчасові ці літкі кампуси. До речі, в перші дні люди, власне, з будинку Настрійський жили в тимчасовому містечку, яке в нас було в резерві, тому що ми ж підготували резерв, разі чого, для людей з Херсонської області. Ми також багато наших приміщень муніципальних перебудували. Ви знаєте, багато з них вже якось, знаєте, війшли в нашу спільноту. До речі, чисто українська мова, що ви розуміли, і нема жодних дискусій. Але найбільший біль – це поранені, яких фактично кожного дня привозять. І, власне, тому наша екосистема людяності, Незламні, Андровкін,
працює. І вчора теж був на зустрічі з японським послом, тому що відомий японський архітектор почав проєктувати великий операційний блок, тому що лікарня тріщить по швах, наша комунальна, і треба новий хірургічний блок, і вони готові. І, я думаю, японці будуть включатися. Тобто сьогодні, в першу чергу, от задача моя як міського голови, то, що стосується відновлення, то, що стосується допомога тим людям, які втратили все, ну і, звичайно, це реабілітація, це дати людям можливість нормально, твердо ходити на своїх ногах. Зараз до реабілітації ще дійдемо. Хотіла про переселенців поточнити. Яка стратегія міста? Ви хочете допомогти людям, які переїхали, перечекати тяжкі часи, аби потім вони могли повернутися додому? Чи задача Львова якомога більше людей у себе залишити і таким чином отримати і людський ресурс, і різноманіття? Тобто жити далі з цими людьми? Дивіться, велика кількість людей моляться на той день, коли вони зможуть повернутися додому. Я пригадую, коли звільнили Херсон, у нас дуже багато людей мешкало з Херсону, зразу ми їх питаємо, світло є? Нема. Вода є? Нема. Гасіння? Додому хочемо, розумієте? І слава Богу, правда, вони ж не знали, що потім чекає їх в Херсоні, і частина знову вернулась назад. Тому бажання бути вдома – це в першу чергу. Звичайно, є велика частина людей, які вернулися з дітьми, та мама з дітьми, діти пішли в школу, в нас, слава Богу, навчання було офлайн у Львові. І вже діти починають говорити, слухайте, нам тут подобається, ми хочемо тут лишитися. Друзі, за моїми прогнозами, орієнтовно 1050 людей все-таки лишиться жити, тому що там зруйновано все дуже часто. Знаєте, тут питання молоді, старші. От старші чомусь хочуть додому поза будь-яких обставин. Якщо молоді вже вплелися в нашу атмосферу, їм вже подобається. Ну і тут також вони корисні, тому що фактично всі знайшли роботу, всі працюють. Так, ну і місто таким чином нову кров так отримує з інших регіонів, різноманіття, це завжди прекрасно. Щодо реабілітації і взагалі Львів під час повномасштабної війни став одним з найбільших медичних хабів, так, країни, куди їдуть люди із пораненнями, наші військові. Наскільки місто пристосоване, наскільки місто інклюзивне і пристосоване для людей з інвалідностями, з різними травмами? І що ви робите для того, аби та величезна кількість, яка приїжджає, самому не тільки в Анброукені себе добре почувала, а й виходячи на Львівську Бруківку, теж могла себе комфортно почувати? Оце ви, як говориться, в точку попали. Тому що ми завжди вважали, що в нас більш-менш нормальна ситуація. Але коли ти сьогодні бачиш, наприклад, що їде хлопець на візку і їде по Бруківці, ну, мене серце крається. Тобто нам треба, виходить, в стенті робити такі окремі полоси, щоб вони безпечніше могли доїжджати. Дуже багато речей, які стосуються взагалі поводження. Ну, тепер ми маємо новий виклик. Тому що, щоб ви розуміли, тільки через Анброкі нас пройшло більше 13 тисяч поранених. І дуже багато людей, які мусять жити в складних моментах зі своїм здоров'ям. Тому для мене це пріоритет. І, звичайно, що від цього скористають всі мешканці, тому що місто буде більш інклюзивне, більш відкрите, навіть той самий транспорт громадський. Тобто, однозначно, що перевага має бути на максимально рівну можливість заїхати в автобус, чи трамвай, чи тролейбус. Знаєте, це в часі війни складно про це говорити, тому що навіть тут війна, хлопці гинуть, кожного дня похорони, близько 30 тисяч львів'ян сьогодні на передовій. Але ти мусиш про це думати, тому що українська перемога – це не тільки деокупація. Українська перемога – це перебудова нас, системи, міст, нашої держави і в плані боротьби з корупцією. Те, що ми бачимо сьогодні в країні, і інші речі. Тобто це титанічна робота. Так, міста мають бути пристосовані для тисяч і тисяч людей, так, які втратили кінцівки або отримали інші форми інвалідності. Зрозуміло, що не будувалися, так, особливо за Радянського Союзу, не будувалися міста для людей. Там для машин будувалися, для 100%. Спання будувалися, так, величезні спальні райони. Що, які конкретні кроки ви плануєте зробити? Так, у Львові є, по-перше, шикарна історична частина, яка теж не дуже для людей з інвалідністю, наприклад. Ну і, звісно, що спальні райони. Які конкретні кроки для того, аби, вийшовши з Unbroken'у, так, або із Superhuman'су, люди на протезах могли собі спокійно далі в місті існувати, жити, користуватися його благами? Ну, дивіться, ми у Львові давно вже тим займаємося, це ж не спочатку. Сьогодні чіткий меседж. Всі адміністративні будівлі
мають мати доступність для людей, які, наприклад, є на возику, щоб були ліфти, інші речі. Але війна, тут завжди є думка, а може ці кошти треба потратити, купити ще певну кількість дронів, так? Тому що ми багато... Головне не барабанів, дрони. Розумієте? Ні-ні. І тут знаходимо нормальний баланс. Нормальний баланс, тому що якщо в будинку живе людина з інвалідністю, значить там має бути максимальна доступність. Якщо ти їдеш по місту, значить має бути максимальна доступність з точки зору комфорту пересування. От я сьогодні буду також мати після вас розмову з керівником «Укрзалізниці», будемо говорити про доступність нашого вокзалу залізничного. Тому що ми площу зробили геніально доступною перед тим, а в самому вокзалі, наприклад, ліфтів немає. І місто готове долучатися фінансово навіть, хоча це не є наша власність. І ви розумієте, скільки людей з інвалідністю проходить через вокзал? Слава Богу, що сьогоднішній керівник «Укрзалізниці» це прекрасно розуміє. Я думаю, що ми до кінця року вже будемо мати перші позитивні результати. Ну і те, що, знаєте, в короткій перспективі усіх нас чекає, це опалювальний сезон. Тяжкий він був для Львова, для всієї країни. Львів, як і всі великі міста у зоні ризику по забезпеченню електроенергією, так, якщо будуть наступні ракетні атаки. Як ви готуєтеся до цієї зими, що вже відбувається, і до чого жителям Львова готуватися? По-перше, ми великий об'єм зробили ще в минулому році. Але не треба розслаблятись, тому що енергетична система держави знаходиться в надзвичайно складному стані. Тому має бути альтернатива. І ми для наших всіх головних будівель, це і медичні установи, це і медичні соціального захисту, ми вибудували потрійну систему. Тобто є першочергова категорійність по забезпеченню електропостачання, потім є основний дизель-генератор, так? Є ще запасна дизель-генерація і також вибудовані окремі твердопаливні котли в разі того, якщо взагалі нічого не буде, що просто зимою люди були з теплом. Тому що, наприклад, є лікарня, в лікарні там є тисячу людей, так? Пропадає електропостачання, теплопостачання. Що з людьми робити? Значить, має бути потрійна система захисту, яку ми вибудували у Львові на сьогоднішній день. Тому що питання хворих, поранених – це наш пріоритет. Ну і ми маємо десь орієнтовно 1500 укриттів, які обладнані пічками. Щоб ви розуміли, працівники МНС перші пічки робили в своїх будинках багатоповерхових. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що ви сьогодні долучилися до нас. Це був міський голова Львова Андрій Садовий.